Шоколад – це унікальний корисний продукт. Середньовічні лікарі лікували шоколадом лихоманку і катар шлунку. Сучасна медицина стверджує, що плитка шоколаду продовжує життя на рік. Чи це так? Давайте розберемося. Як стверджують американські дослідники, шоколад впливає на ті ж зони мозку, що і марихуана. Тепер зрозуміло, чому шоколад піднімає настрій. А от яка добова норма вживання цього продукту? Сказати, якої норми потреблення шоколаду, дуже складно. Мы можем найти, безусловно, какие-то очень полезные составляющие в этом продукте. Там говорят о наличии в нем большом количестве магния или еще каких-то минеральных солей. Но так мы можем говорить о любом продукте и о его там, полезности там, какой-то части. Несколько долек шоколада в утреннее время, ну, наверное, не повредит здоровью. И если вы к этому привязаны, это вас порадует, это очень хорошо. Ще не так давно існувала думка, що шоколад викликає карієс. Це не так. Фтор, якого багато в шоколаді, зміцнює зуби, а тітаніни мають антибактеріальні властивості і перешкоджають утворенню зубного нальоту. Завдяки дослідженням французьких вчених було доведено, що шоколад не підвищує тиск, а нормалізує його. Це важливо знати. Коли саме вживати його? Однозначно, потрібно употребляти тільки в першій половині дня. Тоді вони будуть добре вписуватися в біоритми і... То есть будут ускорять обмен веществ, и это не будет вредить здоровью. А чи знаєте ви, як правильно обрати шоколад? Справжній шоколад ламається сухим тріском і ні в якому разі не тягнеться. На зламі повинна бути присутня матовість, в той час як сама шоколадна плитка має блискучу поверхню. Якщо покласти шматочок шоколаду на язик, то він вмить розтане. Також треба знати ще одну річ про наші улюблені солодощі. Шоколад сам по собі, плоди какао, вони горькі. Мы их сильно сдабриваем сахаром, от этого их энергетика не меняется. То есть какао становится сладким, но это горький вкус. И энергетику, которую они несут, это горечь. И если вы будете есть достаточно много шоколада по утрам, это будет приводить к достаточно депрессивным состояниям. Тож робимо висновок самі. Вживайте 30 грамів шоколаду щодня, і ви продовжите солодке життя на декілька років.